Зараз тут світло, горить білим днем і всі двері відчинені. Але саме в це укриття центрального продовольчого ринку міста Хмельницького сьогодні під час повітряної тривоги о 5 ранку не попала хмельничанка Ірина. Ірина розповідає, після оголошення тривоги опинилася перед зачиненими воротами. Сьогодні під час повітряної тривоги, яка пролунала в 5:07 в Хмельницькому, я, як завжди, спускалась в сховище, яке знаходиться на продовольчому ринку. І сховище було закрито. Нас тут було приблизно як 10. Якщо почали від одних воріт до інших, всі ворота були закриті. Тільки з іншої сторони були відкриті ворота з сторони автовокзалу. І коли ми попали в сховище, пройшло 25 хвилин. Від початку тривоги. Ірина Ковалевська живе неподалік ринку. Каже, у це сховище під час тривоги спускалася щоразу без проблем, але не цього ранку. Я говорю, а чого ви не відкривали раніше? Я не чув. Отака була відповідь. Ще один черговий підійшов, я говорю, а чому сьогодні були ворота закриті? Він каже, поки мені не позвонили, і він дав команди, то тоді відкрили ворота. Ну, пояснюю, що він не чув. Директорка центрального продовольчого ринку Наталія Борко підтвердила Суспільному, що після оголошення тривоги містяни не змогли потрапити на територію ринку. Відтак в укриття вчасно. Пояснюю. Містяни не могли потрапити на територію ринку зі сторони вулиці Вайсера по тій причині, що сторож, який відкриває ці ворота, він занедужав. В той момент, коли він збивав тиск, якраз лунало сигнал повітряної тривоги, він фізично не встиг відкрити ці ворота. Проведено службове розслідування, відібрана пояснювальна. Ми свою відповідальність реально розуміємо і усвідомлюємо. Ну, таких ситуацій ніколи не повторювалося і в подальшому їх повторюватися не буде. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільні новини, Хмельницький.